Зі сторони обвинувачення виступили слідчий Державного бюро розслідувань Андрій Фатєєв та прокурор відділу Генпрокуратури Олександр Ноздрін. Наполягали на обранні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без внесення застави. Потерпілий користувався велосипедом, який не являвся якийсь таким скоростним, горним велосипедом, велосипед марки «Десна», користувався ліхтариком, яким він визначав себе у нічну час доби. Таким чином підозрюваний мав можливість виявити небезпеку і вчинити відповідні дії, які передбачені правилами дорожнього руху. З боку потерпілого порушень правил дорожнього руху на цей час не встановлено. 3 години в перерві судового засідання підозрюваний радився з призначеним в день обрання запобіжного заходу адвокатом Віктором Булаховим. Свою провину Андрій Чорнобривець не визнає. Каже, за кермом був не він, а його цивільна дружина, яка хворіє онкологічним захворюванням. Почала зупиняти автомобіль, виникла відкриня з цим нещасним автомобілем. Дружина, вийшовши з автомобіля, з лівої сторони, сиділи автомобіля. Напевно, лякалася, десь побігла якомусь незрозумілому нервному. Коли я вийшов, підійшов, ознаки дихання потерпілої, були наявні ознаки дихання потерпілого. Я, діставши мобільний телефон, телефонував на статую, вирішив раду скорої помочі. В ході слухання зачитали також характеристику підозрюваного з місця роботи. Вбачається, що Чорнобривець за роки служби зарекомендувався з негативної сторони, працівник схильний до ухилення до виконання службових обов'язків, недобросовісний, здатний вести оману оточуючих, потребує контролю з боку керівництва. Протягом служби 9 разів притягувався до дисциплінарної відповідальності, нормативні документи, які регламентують діяльність МВС Національної поліції, знає посередньо. В екстремальних ситуаціях не завжди може реально оцінювати обставини та приймати правильні рішення. Відповідальність брати на себе не поспішає. Схильним перекладати вину особистих невдачок на оточуючих. Мітизахисний тривалий час, понад 20 років працює в органах, спочатку міліції, зараз поліції. Виникає питання риторичне, як з такою характеристикою особа могла перебувати в органах внутрішніх справ. Серед доказів обвинувачення – свідчення працівників поліції, які приїхали на місце дорожньо-транспортної пригоди за викликом швидкої. Зокрема, говорять, що дружина з'явилась пізніше, а телефон підозрюваного виявити не вдалося. Адвокат каже, доказова база не суттєва та має багато розбіжностей, просить звільнити свого клієнта в залі суду. Захисник обвинувачуваного говорить, що його підзахисний, учасник антитерористичної операції, має державні нагороди, зачитує характеристику поліцейського від сусідів. Думав себе з позитивної сторони, скарг та нарікань зі сторони сусідів не було. Має на утриманні 2 неповнолітніх дітей, це теж про те, що я долучаю ці документи, свідчить воно. Побуті спокійний і врівноважений. Квартальний комітет компрометуючими даними не володіє. Голова квартального комітету Петрова, підпис 3.10.2019 року. Звертаючись до судді, підсудний каже, викликав швидку, від слідства не переховувався. Говорить, має 2 дітей та хвору дружину. Суддя йде до нарадчої кімнати. О 20:10 оголошує запобіжний захід.
Застосувати до чорнобильця Андрія Володимировича 81-го року народження підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 286 запобіжний заходу у вигляді тримання під вартою до 01.12.2019 року включно, без визначення розміру застави. Нагадаємо, 2 жовтня близько 21.30 в місті Олександрія водій автомобіля «Мерседес» допустив наїзд на велосипедиста. В результаті пригоди місцевий житель отримав травми та був доправлений до лікарні, де від отриманих тілесних ушкоджень помер. Пройти аналіз на вміст алкоголю за допомогою драгера в день аварії підозрюваний відмовився. Наразі тривають дослідження щодо наявності вмісту алкоголю в крові водія. З місця пригоди вилучено речові докази та автівку. В разі доведення вини поліцейському загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. У загиблого велосипедиста залишилось 2 малолітніх дітей. Катерина Балеєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.